До нас до студії завітав засновник сироварні Ігор Сафронов. Доброго раночку. Добре утро вам. Так, доброго ранку. І вам також. Так, давай почнемо з того, у тебе спеціальність реставратора. У тебе була любов до архітектури. Да, да. Як сталося вже так? Вже многое узнали. Як сталося так, все ж таки, що ти відкрив свою сироварню, у тебе своя ферма? Это не короткий ответ на данный вопрос. Мне хотелось чего-то еще нового. Взаимодействие с большим кругом людей, природа, покой, тишина. Тобто хотілося відійти від звичного такого швидкого ритму життя? Так і є. Хоча сильно ритм не змінився. Так. Все одно він все время в драйві, все время ми двигаємося вперед. Клас. Що найдрайвовіше от в новому житті твоєму? Наверное, двояко. Это тот момент, когда мы ждем новое потомство, коров или коз. Это наблюдение, это немножко иное, чем когда ты ждешь детей или внуков. Здесь это животное, оно тебе не может сказать ничего. Но это реальный кайф взаимодействия вообще без слов. А второй реальный драйв – это подготовка к фестивалю. В ближайшие выходные у нас сразу два фестиваля проходят, поэтому уже за неделю у нас проходят переговоры, организация, виды витрин, в каком мы стиле выходим. У нас большая компания. Ну і тепер, напевно, найголовніше питання, з якого ми почнемо вже говорити про сир. Сир – це наркотик? В некоторой степени да, но пока по законодательству нет. Ну, по відчуттям. Дивись, чого спитали? Тому що в тебе у 2018-му було опитування, так, серед людей, чи наркотик – це сир. 85% людей, звісно, сказали так. Я десь їх розумію, тому що сир для мене – це, ну, знаєш, напевно, найсмачніше, що придумало людство. Чи змінилося щось у 2021-му? Ну, скорее всего, что да, 93% за. Так. Ого. Хотілося б от запитати детальніше от вашою візитівкою, є крафтовий сир. Як він робиться, взагалі який він? І в чому складність його виготовлення? Слово крафт можна використовувати по відношенню к рецепту. Ну, рецепт і технологія. Да, есть разница. Когда мы делаем без рецепта продукт, да, это вот самый экспериментальный жесткий крафт. Да, мы просто не знаем, какого мы достигнем результата. І чим незвичніше, тим, мабуть, якісь реально круті сири виходять. Ну, я не буду загибати палку, що сири круті завжди виходять. Но не факт. Фактом является неожиданность. Так. Хочеться уточнити один такий момент. Є цитата, яка тобі належить, що сироваріння поєднує як науку, так і мистецтво. Якщо ми правильно тебе розуміємо, то наука – це саме технологічний процес, а мистецтво – це рецепт. Для мене варка сира – це як поход в лабіринт. То есть любой поворот, он изменяет ход событий в продукте. Когда мы греем, когда мы делаем паузу, когда мы его накрываем, подвешиваем или отжимаем, или засаливаем. Также сами промежутки между каждым процессом, они все по-своему, по нюансу влияют. Конечно, там, тысячи людей на фестивалях мы общались, и все слышали этот весь чёс. Но свария... Сыр, две одинаковые головки, положи одну на верхней полке, одну на нижней. Через год это будут два разных сыра. Слухай, а вот я про це навіть не задумывался. Это просто вот обмен влаги, кислорода. Или эту головку сыра ты переворачиваешь, а у этой есть четкая голова и низ. Тоже совсем другой будет продукт. Тобто кожен сир має дійсно свою історію і через це стає реально незвичним продуктом абсолютно кожен, навіть якщо приготовлений за одним і тим самим рецептом. Ну і да, і ні.
Чому так? Ну, здесь вопрос с долгим ответом. Проехали. Добре. Найцікавіше проїхали. Слухай, так. Розкажи, будь ласка, цікавить, як у тебе народжуються рецепти сиру, тому що вони всі власні у вас. У вас натуральний сир, хочеться дізнатися про технологію саме. В основі ферми була мисль о том, що создати первородний продукт, который когда-либо получился. То, что получается, это случайным образом. Поэтому все рецепты, вплоть до названий, а название – это художественное имя, которое привнесли люди, его пробуя. Да, то есть, перебрав всю рецептуру, это все то, что человек уже назвал. А в технологии выходит, что сейчас мы подражаем, мы стремимся подражать самим себе, как у нас первый раз получилось. Таким образом, у нас есть более-менее стандарт, да, из 12 наименований. Я колись зустрічався з однією людиною, яка має відношення до виготовлення сиру, і вона сказала, що коли народжується сир, так, коли вже ти бачиш процес усієї твоєї роботи, це можна порівняти з народженням дитини. Ти погоджуєшся з цим чи ні? Таке філософське питання. Ну, пускай воно останеться філософським. Ну, у тебе інша думка з цього приводу. Время. Добре. Давай тоді наостанок такий маленький майстер-клас. Так? Ти змінив своє життя, відкрив ферму і, ну, скажімо так, підійшов ближче до природи. От я декількох людей знаю, у яких, знаєш, є бажання також поїхати з Києва кудись там передмістя і зайнятися своєю справою фермерством. От як відкрити ферму з нуля? Як почати цей новий природній спосіб життя? Щоб щось прийшло нове, щось старе повинно уйти. Тобто просто можна обробити все? Ну, не обов'язково обробити, але необхідно создати це пусте пространство, в яке прийде новий вид діяльності. Тобто, перш за все, слід поїхати вибрати місцевість, де ти хочеш бути, так, щоб там все було для того, щоб і тварини себе відчували комфортно, так, і всі умови. Вначале була мотивація. Или это у вас буде собственна мотивація, или внешне привнесена. Так, тобто все? А потом уже все налагається. Територія. Є багато сироваров, які варять на балконі. І зашибись. Нормально. Ну, наверное. Я просто таких не куштував сирів і... Просто люди варять собі продукт. Що вам потрібно? Ви хочете поїхати і вибрати місце? Или ви хочете варити сир? Или ви хочете доїти корову з козою? Да? Или вам потрібно просто не смотреть в ту сторону, в яку ви смотрите всю свою життя? Філософське питання, ти правий. Да. Ну, і тим не менше, це все бізнес. Но бизнес, он разный, разный в нашей стране, разный в разных странах. Конечно, если есть желание у людей создать бизнес за счет кого-то, тогда это такой же аналог любого бизнеса, как продавать жетоны, да, или раздавать листовки чужими руками. Так. Ну і на завершення хотілося б запитати, як правильно українцям обирати сир, аби він дійсно був якісний. На що треба звертати увагу при покупці сира? Це останній вопрос. Так? Ну, нічого не відповідаю. Чого? Та я прочитав список питань, і на цей вопрос у мене просто немає відповіді. Ну, ну, дивись, ти ж вам нужны домыслы. Эксперт профессиональный. Я не эксперт, не превышайте мои... Мое знание сугубо основано на моем личном опыте. И этот опыт я не планирую применять. У меня ключ на 14, у других гайки на 16. Что, о чем мы крутить будем? Ну, в принципі, ми би покрутили, враховуючи те, що в тебе власна сироварня. Ну і дуже дякуємо, що ти до нас прийшов. Друзі, давайте нагадаємо, у нас в студії був Ігор Сафронов, засновник сироварні. Сьогодні ми говорили про сир.
друзі, дякую, що були з нами. А щоб таких відео було ще більше, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал. Ну і, звісно, не забувайте поставити лайк, підписати коментарі і обов'язково увімкнути дзвіночок, аби не прогавити новий матеріал. We'll be right back.